Вітаю вас, брати та сестри! І сьогодні ми почнемо свій день з Біблії. Розглянемо, як Бог використовує звичайних людей, щоб вони виконали великі доручення у Його царстві. Книга Есфирі, 4 розділ, 15 та 16 вірші написано. І сказала Есфир у відповідь Мардахею: «Піди, збери всіх юдеїв, які знаходяться у Сузах, і постіться заради мене, і не їжте, і не пийте 3 дні, ні вдень, ні вночі. І я зі служницями моїми буду також поститися, і потім піду до царя, хоча це проти закону, і якщо загинути, загину». Цариця Астинь проявила бунт проти свого чоловіка, царя Артаксеркса, і не прийшла на його заклик, за що була відкинута, а замість неї він обрав ізраїлітянку Есфір. Бог суддя, і він одного підносить, а іншого принижує. Коли Бог підносить людину, то це не для того, щоб вона спокійно насолоджувалась життям у палаці, але щоб виконала своє призначення. Тому, коли було ухвалено нечестивий закон про знищення ізраїльського народу, Мардахей звернувся до Есфирі зі словами: «Якщо ти промовчиш у цей час, то свобода і визволення прийде для юдеїв з іншого місця, а ти і дім батька твого загинете. І хто знає, чи не для цього часу ти досягла достоїнства царського». Отже, дорогі брати та сестри, нехай історія Есфір нагадає нам про важливість вірності та відваги у виконанні нашого покликання перед Богом. Навіть у темні часи або в обставинах, коли все здається втраченим, Бог може використовувати нас для великих справ. І нехай Господь благословить вас на цей день. Амінь.